Засідання Закарпатського апеляційного суду у справі контрабанди електроніки на майже 100 мільйонів гривень стартувало 4 січня 2021 року о 13-й годині. Власники партії, імена яких ніде не фігурують, які на перше засідання наприкінці минулого року не з'явилися. Веде справу суддя Іван Стан, який 4 години зачитував перелік затриманого товару, що суттєво затягнуло розгляд апеляції. Станом на 17-ту годину озвучено 1172 найменування із 5200 затриманих. Пильник лють, а це рівні малки лим фарда, відповідні малки кроме. 301-21-01, 3 штуки. 301-27-01, 8 штук. Після 4-годинної роботи засідання перенесли на 10-ту годину п'ятниці 29 січня 2021 року, де буде продовжено доповідь головуючого у справі. Я хочу повідомити учасникам судового розгляду про наступне. Кожного дня у мене в провадженні перебуває не менше 6-7 справ. В силу особливостей цієї справи можу запропонувати 29 січня на п'ятницю. Учасники судового розгляду вважаються належним чином повідомлені про час та місце наступного судового засідання. Нагадаємо, рекордну контрабандну партію електроніки затримали співробітники митниці та СБУ 4 червня 2020 року на українсько-словацькому кордоні. Під час проведення митного огляду вантажівки на КПП «Ужгород» виявили незаявлені в документах гаджети на суму майже 100 мільйонів гривень. Нині фігурує сума 93 мільйони. Крім того, у ЗМІ була інформація про спробу викрадення товару з митного складу.